На Житомирщині в ДТП загинула відома львів'янка Соломія Островська. 25-річна жінка була засновницею та генеральною директоркою клініки естетичної медицини у Львові. Аварія сталася вночі на трасі Київ Чоп поблизу села Кам'янка. Дівчина була за кермом своєї автівки та попередньо виїхала на зустрічну смугу. Попередньо водійка автомобіля Нісан Жук виїхала на зустрічну смугу та скоїла зіткнення з вантажівкою Вольво під керуванням 30-річного жителя Закарпатської області. Унаслідок ДТП дівчина загинула на місці події. Зараз поліція встановлює деталі автопригоди. Відомо, що Соломія Островська їхала до Києва з відпочинку в Італійських Альпах, а от про стан водія вантажівки правоохоронці не повідомляють.